Добрий вечір, у столиці 21. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олексій Кіпкало. Зараз будемо говорити про такі події. Роковини великого терору. 80 років тому керована Сталіним кривава радянська машина піддала репресіям 200 тисяч українців. Пішла з життя за кордоном в аварії на Балканах. Загинула екс-депутатка партії регіонів Ірина Бережна. Гроші на захист президент анонсував збільшення виплат бійцям АТО і ріст фінансування оборонної сфери. День пам'яті жертв великого терору 5 серпня 80 років тому почалися масові сталінські репресії. Протягом 1937-38 років радянська комуністична влада знищувала селянство, інтелігенцію, нацменшини та представників національно-патріотичного руху. Загалом за цей час репресії зазнали майже 200 тисяч українців. На пам'ятних заходах у меморіальному заповіднику Биківнянські могили побувала Катерина Бенько. Пані Ганна досі не може стримати сліз, коли згадує про свого батька, якого репресували у 1937-му. Тоді ще трирічна дівчинка та її троє сестер залишилися напівсиротами. В тюрмі в Артемовську його розстріляли 4 мая 1937 року. Ми залишилися четверо без харчів. Мама покійна наша була неграмотна. Вона навіть хотіла повіситись. Нас так поплюжили, нас називали дітьми ворога народу, а маму називали дружиною ворога народу. Нам не можна було навчатися. Тут, у національному заповіднику Биківнянські могили, знайшли спочинок тисячі жертв репресій сталінського режиму. На пам'ятній дошці серед інших викарбувано прізвище репресованого Едуарда Врублевського, прадіда Інни Олександрової. В 1938 році, в травні місяці, мого прадіда Врублевського Едуарда Денисовича разом з його сином Врублевським Віктором було заарештовано на Київщині і доставлено до Києва. От їм такі пред'явили звинувачення в тому, що вони є ворогами народу, кулаки, і ведуть польські шпіони, бо дід був етнічний поляк. Прадіда пані Інни разом із сином розстріляли у Жовтневому палаці та конфіскували все майно. Згодом його було реабілітовано. Жінка показує світлини та архівні документи тих жахливих років. Вона отримала доступ до справи прадіда з архіву КДБ вже після проголошення незалежності України. І таких справ тоді було сотні тисяч. Адже 2 липня 37-го Сталін підписав наказ про репресування колишніх куркулів, карних злочинців та інших антирадянських елементів. І вже 5 серпня диявольська бюрократична машина почала свою чорну справу. Цим оперативним наказом був затверджений першопочатковий ліміт на знищення людей. Тобто по Україні спочатку мали знищити 8 тисяч людей. Просто так от записано. От по областях розписано, як це мало відбуватися. Але місцевим керівникам НКВС і відповідно партійним керівникам того було мало. Вони весь час зверталися в Москву з тим, щоб збільшити ці ліміти. Під репресії потрапляли не лише так звані куркулі та злочинці, а й інтелігенція. Сталінський режим намагався зробити усе, щоб знищити українську самосвідомість та національну ідентичність. Тут похований митрополит Василь Лепківський. Наприклад, такі відомі письменники, як Майк Йогансен, як Семенко. Багато несправедливо засуджених українських письменників, митців та вчених, репресованих в період культу особи Сталіна, були реабілітовані. Однак цей процес ще не завершений. Катерина Бенько, Олександр Козуб, телеканал «Київ». Екс-нардеп від партії регіонів Ірина Бережна загинула у ДТП. Цю інформацію підтверджують її колишні колеги по парламенту Олена Бондаренко і Олена Лукаш у Фейсбуці. На сайті опозиційного блоку також опублікували співчуття щодо смерті Ірини Бережної. Аварія сталася сьогодні вранці на узбережжі Адріатичного моря по дорозі між Італією і Хорватією. Водій, який віз Бережну з 8-річною донькою, швидше за все не впорався з керуванням, і машина вилетіла з траси. Екс-депутатка і водій загинули на місці. Донька Бережної отримала незначні травми. Вона сиділа ззаду, пристібнута в автокріслі. Ірина Бережна була депутатом 6-го і 7-го скликань Верховної Ради від партії регіонів і входила до Комітету з питань правосуддя. Їй було 36 років.
До війни з Росією на Донбасі ситуація в зоні АТО впродовж сьогоднішнього дня суттєво не змінилася. Ворог продовжує поодинокі обстріли українських позицій. Наші бійці дають адекватну відповідь. За півночі проросійські бандформування тричі відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї по наших позиціях поблизу Авдіївки. На Луганському напрямку злочинці двічі застосовували гранатомети в районі Новоолександрівки. Також під гранатометний вогонь потрапили українські опорні пункти у Водяному на Маріупольському напрямку. У зоні АТО затримали бойовика, який розчарувався у так званому ДНР. Як повідомляє прес-центр СБУ, мешканець Слов'янська приєднався до бойовиків у квітні 2014 року та був свідком мародерства і насилля бандитів щодо місцевих мешканців. Розчарувавшись в ідеалах руського міра, чоловік полишив незаконне збройне формування, однак замість скористатися програмою СБУ «На тебе чекають вдома» і давши свідчення звільнитись від кримінальної відповідальності, він переховувався від правоохоронних органів. Зараз тривають слідчі дії. Відкрите кримінальне провадження за статтею про створення непередбачених законом збройних формувань або участь у їх діяльності. В Україні підвищать виплати військовим АТО. Про це заявив президент Петро Порошенко під час свого виступу до Дня повітряних сил України. Як зауважив президент, загалом збільшиться фінансування усієї оборонної сфери. Зокрема, на відновлення боєздатності та ремонт техніки повітряним силам цьогоріч вже виділили понад 1 мільярд гривень. Бойовий склад вже поповнили відремонтовані та модернізовані літаки, зенітні, ракетні і радіолокаційні комплекси. Прийнято рішення ще збільшити рівень грошового утримання доплат військовослужбовців, які виконують військовий обов'язок в зоні антитерористичної операції. Я доручив підняти утримання на першій лінії до 10 тисяч гривень на місяць і підвищити утримання на другій лінії до 4,5 тисяч. До інших тем. Від сьогодні обмежили рух транспорту на мосту Патона. Як повідомляють у Київавтодорі, там вкладають новий бордюр і перекрили першу смугу у напрямку проспекту Соборності. Там під час ДТП була сильно пошкоджена дорога. Триватимуть ремонтні роботи до 10 серпня. Тоді рух смугою відновлять. Від сьогодні, після завершення капітального ремонту, дороги на вулиці Набережно-Корчувацькій відновили рух автобусів маршруту номер 20, а також автобусів маршрутного таксі номер 193 та 557 за постійними схемами руху, тобто вулицями Набережно-Корчувацькою, Новопирогівською та Столичним шосе. Про це повідомили у «Київпастрансі». З розкладом руху наземного громадського транспорту можна ознайомитись на офіційному сайті підприємства. Найбільше в Україні полігон твердих побутових відходів у Підгірцях на Київщині модернізують, а згодом і рекультивують. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Задля цього з міського бюджету виділили понад 40 мільйонів гривень. З них 1,5 мільйона підуть на розробку проєкту майбутньої рекультивації, 7 мільйонів – на протиаварійні заходи через спеку, ще 24 мільйони – на збільшення потужностей системи, яка переробляє токсичний фільтрат на полігоні. 1200 мафів у столиці знесуть у цьому році, про це заявив мер Києва Віталій Кличко. За його словами, силами комунальників вже прибрали більше 1000 тимчасових споруд. Крім того, Віталій Кличко зазначив, що у Києві величезна кількість кіосків розташовані незаконно, самовільно під'єднуються до мереж, нічого не сплачують у бюджет. І завдання міста – зробити так, щоб нелегальних мафів у Києві не було, а легальні надавали якісні послуги. У столиці відновлять Володимирські та Житні ринки. Про це повідомив перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс. Згідно з розпорядженням голови КМДА, будівлі ринків модернізують та приведуть до належного санітарно-технічного стану. Там повністю оновлять торговельні зали, укріплення споруд та систему опалення. Оціночна вартість ремонту кожного ринку – близько 35 мільйонів гривень. Для цього хочуть залучити інвесторів. 1 вересня не за горами, тож батьки вже почали збирати дітей до школи. Треба купити форму, взуття, наплічники і канцтовари. Оскільки обходиться 1 вересня, чи можна на чомусь зекономити, з'ясовувала Наталка Білогурова.
Шкільна форма – річ не з дешевих. І хоча сьогодні пропозиції є на будь-який гаманець, все ж таки за якість матеріалів доведеться доплатити. У середньому форма коштуватиме 1,5-2 тисячі гривень. Состави форми йдуть різні. Тут є і 30 шерсті, є 48 шерсті, є 60 шерсті. Щоб трохи зекономити, краще купувати все окремо. Так, брюки можна знайти за 300 гривень, за спіднички просять більше 200, піджаки – від 400 гривень. Сарафанчик планируємо теж десь гривень 1000, вже купили юбочку за 600, і кофточку за блузочку теж за 600. В общем, дуже все так дорого стоїть. Далі – сорочки і блузи. На відміну від форми, у серпні їх можна купити на розпродажах. Найдешевша сорочка для хлопчика – 50 гривень, за дівочу блузу просять від 300. Ще одна необхідна школярам річ – портфель або наплічник. Є м'які із цупкої тканини за ціною майже 500 гривень. І каркасні ще дорожчі. Каркасні вже немножечко подорожче. Уже 1030, отак от. І полукаркас полумегенький – 890. Наступний пункт – взуття. Поки є час, варто пошукати розпродажів, адже залишки торішніх колекцій віддають за старими цінами. Є більш бюджетний варіант. Можна минулої колекції купити і за 300 гривень, 640 гривень для мальчика присутствують моделі. Більш дорогі – це вже повністю кожені модельки у 900 гривень. Канцтовари – ще одна стаття видатків, яка затягне не менше, ніж на 500 гривень. Зекономити тут можна, зробивши замовлення в інтернеті. Мама покупала в інтернеті, тому що там все дешевше. Одежу ми приміряли, ми по магазинам ходили все літо. Ми потратили десь 500 гривень тетрадки. Це ми купили тетрадки, ластики, коректори йому. На всі, при всі канцелярію потратили десь гривень 700. Батькам першокласників доведеться купувати геть усе. Інші зможуть трошки заощадити. Я думаю, у нас удасться зекономити, тому що у мене ще з минулого року є піджак, рубашки, школьні принадлежності, портфель, перемінка. Перший рік ми працювали, це були, покупали тільки комплекти. От і юбка, піджак, і сарафан, блузка, брюки. В минулому році було дуже слабо. Докупали, щось доносимо. Якщо економити, то збори до школи обійдуться приблизно у 5 тисяч гривень. Непогано заощадити на покупках до нового навчального року можна буде 12 і 13 серпня на Хрещатику, де відбудеться традиційний шкільний ярмарок. Там продаватимуть форму, одяг, взуття та канцелярські товари за помірними цінами безпосередньо від виробників. Наталія Білогурова, Олег Татарінов, телеканал Київ. Спека не перешкода для спорту та активного способу життя, переконаний мер Києва Віталій Кличко. Він оприлюднив відео зі свого традиційного ранкового тренування. Цього тижня до велоспорту міський голова додав ще і вейкбординг. І принагідно під час ранкової розминки зненацька перевірив, які комунальні служби вже стали до роботи. Заразом пересвідчився, що на пішохідному мосту на Труханів острів йдуть ремонти, там все мають завершити до Дня Незалежності. І про погоду. Завтра замість спеки у столиці чекають дощ із грозою. Синоптики віщують, що на Київщині опади будуть короткотривалими. А от рятувальники попереджають, що у неділю у кількох областях України різко зміниться погода. Правобережну частину очікують грози, а у Житомирській, Вінницькій та західних областях місцями сильні зливи, град та шквальний вітер. Ну і чим жила столиця протягом тижня, розкажуть наші журналісти. У підсумковому випуску новини з ТНТ «Жневик» у неділю о 21-й. Серед іншого говоритимемо про такі події. Поки літня спека і час відпусток, у столиці проводять дорожні експерименти. Серце Подолу, Контрактова площа стала пішохідною. Людям треба гуляти, а не їздити в машину. Це буде катаклізм. Це мало того, це зараз літо і немає машин. А велосипедистів спробували пустити на смугу для громадського транспорту. Класна машина і дешевше Таврії. От тільки номер з країни Євросоюзу. Попри ризик покарання, чимало водіїв шукають спосіб пересісти на авто з іноземною реєстрацією. Згідно адміністративного кодексу, за одне те саме адміністративне правопорушення громадянин України не може бути притягнутий двічі. Суди вже почали призначати величезні штрафи за такі авантюри. Та чи готова влада до соломонового рішення щодо нерозмитнених машин?
Два місяці без візу, а черги за біометричними паспортами не меншають. У столиці відкривають додаткові центри, де можна здати і отримати документи. Я прийшла о 9, і дитина його, ну, рахуйте, отримала. Ми взяли талончик і попали на прийом, і день в день ми зробили. Як ви думаєте, 3 тижні ходити в паспортний стіл? Є різниця? Старістю радість. У когось, попри поважний вік, ще є чималий заряд, а комусь і підзарядитись від медитації треба. Всім знайдеться і заняття, і пара. Я дуже люблю танцювати, я обожаю гідропарк, обожаю. Я прихожу сюди, зустрічаю своїх друзів, общаюсь з ними. Чим наповнюють своє дозвілля життєлюби? Ось на цьому, на цю годину в мене все. Наступний випуск дивіться о 23-й, а зараз Роман Сагай про спорт. Моє вітання, усе найцікавіше зі світу спорту на телеканалі «Київ». Четвертий тур української прем'єр-ліги сьогодні стартував з двох поєдинків. У Львові місцеві «Карпати» реабілітувалися перед власними вболівальниками, зараз в «Рому» Києві. Сьогодні «Левом» протистояли футболісти зі «Сталі», і «Біло-зелені» таки зуміли переграти команду «Егішан Мелікяна» з рахунком 3-1. І це попри вилучення на 73-й хвилині гри. Завершував ігровий день матч у Харкові. «Шахтар» на правах господаря приймав «Маріуполь». Команді Олександра Севидова не вдалося дати бій чемпіону України і здобути бодай очко. Бернард і Марло з голами ще у першому таймі означили перевагу гірників. Підсумкові результати двох ігор суботи до вашої уваги на екрані. Колишній воротар «Динамо» і збірної України Олександр Шовковський зіграв на турнірі з міні-футболу «Кубок легенд», який проходить в Казахстані. Про це сам гравець написав у своєму Facebook. У складі команди «Стрім Тім», «Старс Тім», крім Шовковського, також грають Христо Стоєчков, Ярі Літманен, Ернан Креспо, Алдаїр, Джетал Джеремі та Жан-П'єр Папен. В результаті команда Шовковського обіграла збірну Казахстану 7-4 і збірну Німеччини 7-6, що дозволило їй вийти у фінал турніру, який пройде 6 серпня. В регулярному чемпіонаті Києва з пляжного футболу залишилося провести лише один ігровий вікенд. Але хто зустрінеться в золотому матчі, і досі не зрозуміло. Перед недільними протистояннями 4 клуби зберігали шанси на фінал. І зустріч чинного чемпіона країни Гріфіна з найтитулованішим вітчизняним клубом, 4-разовим чемпіоном євроформату, мав зняти частину запитань. Суперники почали гру обережно, і лише наприкінці першого тайму Сергій Бабюк вивів євроформат вперед. Напруження у грі зростало щохвилини. Періодично траплялися сутички між гравцями, але дубль Олега Буцька остаточно зняв питання щодо переможця. У підсумку 3-1 на користь євроформату, і він піднявся у турнірній таблиці на 3-ю сходинку. Матч был смерти, можно сказать так, потому что команда, которая сегодня упускала победу, упускала шанс выйти в финальный матч, поэтому бились до конца. Никто не уступал, на каждом кусочке поля была максимальная борьба. Поэтому спасибо сопернику, очень хорошая команда. Чуть повезло нам, двигаемся дальше. Як свідчить турнірна таблиця чемпіонату Києва у вищій лізі, 10-й ігровий вікенд додав позитивних емоцій євроформату. Він відчепив від кола претендентів на участь у золотому матчі «Гріфін». І тепер кульмінаційна гра за титул залишається у планах 3 колективів – «Хіт», «Артур Мюзик» і «Євроформат». У Києві тим часом відбулися урочистості з нагоди вшанування чоловічої і жіночої збірних України з баскетболу 3-3. Цього літа вони успішно виступили на головних стартах сезону. Дівчата здобули бронзу чемпіонату світу у французькому Нанті, а хлопці зійшли на 3-ю сходинку п'єдесталу пошани на чемпіонаті Європи в Амстердамі. В урочистостях взяли участь і самі герої, і їхні перші тренери. Їх вітали міністр молоді та спорту України Ігор Жданов, віце-президент НОКу Володимир Берензак та президент ФБУ Михайло Бродський. Тренери отримали подяки і подарунки. Гравцям жіночої збірної Зарицький, Молові, Філевич і Заведній присвоєно звання заслужених майстрів спорту. А чоловіки Закурдаєв, Тимофеєнко, Кобець і Липовцев відтепер майстри спорту міжнародного класу. Хочеться, мабуть, сказати теплі слова нашому тренеру, який все-таки зміг зібрати такий колектив і підібрати таких ігроків, які, як би, варились в цій кухні 3-3. И за вот эти вот 1,5 месяца, которые у нас были, смог сделать из нас, то есть коллектив,
что как мы, что за что на площадке, что за ее пределами, мы всегда были вместе. У нас есть еще очень большой стимул к победе на Олимпиаде. То есть 2019 будет отборочный к Олимпиаде. Это будут игры проходить в Белоруссии, вторые европейские, как были в Баку. Ну и дай бог, чтобы мы там прошли дальше и попали на саму Олимпиаду. У Лос-Анджелесі пройшла офіційна церемонія зважування українського чемпіона світу за версією WBO у другій напівлегкій вазі Василя Ломаченка і колумбійського боксера Мігеля Маріаги. Обидва спортсмени вклалися в ліміт другої напівлегкої ваги. Українець виявився трохи важчим від колумбійського претендента, показавши на вагах 59 кілограмів. Маріага ж зупинився на позначці 58,9 кілограмів. Після зважування боксери провели традиційну дуель поглядів, а також попозували перед камерами. До слова, промоутер українського боксера Боб Арум обурився відсутністю трансляції на російському телебаченні захисту титула. На його думку, російським телеканалам заборонили показувати поєдинок за участю Ломаченка. Нагадаємо, поєдинок відбудеться 5 серпня у ніч суботи на неділю в Лос-Анджелесі. Початок приблизно о 5 ранку за Києвом. Українська тенісистка Ольга Савчук отримала нагороду від Міжнародної федерації тенісу за заслуги перед грою. Українка була нагороджена за гру в складі збірної в Кубку Федерації. Савчук грає за національну команду в цьому турнірі з 2004 року, провівши з того часу 25 поєдинків. Це другий показник в історії збірної України. У той же час, за кількістю виграних матчів, Савчук є абсолютною рекордсменкою збірної України. І на цьому все. Тримайте кулаки за українців і будьте здорові!